Вітаємо глядачів каналу «Любиме село». Всім привіт. Приїхали сьогодні в Ланчин. Тут сьогодні ринок, четвер. В четвер відбувається ринок, дуже великий ринок тут. І все ж таки додивляйтесь відео до кінця. Зручно сідайтеся. Це фактично моя батьківщина, моє коріння звідси походить. Так що днем спочатку пройдемося по ринку, подивимося, що тут цікавого є. Хотіли вести поросят, пізно встав і поросята не брав з собою. Просто знімо для вас ринок, подивимося, що тут цікавого є і покажемо, звідки я родом. Гарного вам перегляду, буде цікаво. Зручно сідайте. Так, друзі, перший коїсь. Перший коїсь, такі поросятка гарні. Де оці? Дивіться, які гарні. Всі як слимочки. Яка сладких поросят? 2800, 2500. То який вік? Прошу. Який вік? 6 тижнів. 6 тижнів. Породні свині. То да, вас в інстаграмі шукати, так? Я потім... Любиме село його. Гарні такі, гарні свині, такі, що можна собі взяти такі більш породні і воно з того щось буде. А що за порода? Петран з Ландрасу. Петран, не Ландрас, є різна порода, любі возить. Кидайте рекламу. Давайте номер телефону свій. Давайте, кажіть номер. Кажіть, ну. Може закинете там рекламу? Кажіть номер. 096 47 49 411. Телефонуйте, кого цікавить свинки, дзвоніть. Ви там змонтуєте, все як має бути. Так, друзі, другий коїць. Ось такі. Трохи сьогодні був рух свинями чи ні? Яка ціна таких свиней ось? 1800. Ці, так? А ті більші? 3000 такі більше. Ну, знаєте, в Ланчині дуже великий вибір свиней, так що обов'язково, хто бажає собі щось купити, приїжджайте в Ланчин. Є що вибрати, люди з'їжджаються з околишніх сіл. Бачите, таку от свинку, що весною купляєте маленькі за 3000, так от таку підрощену вже берете за 3. І будете мати досить-досить гарно, що підрізати вже на ось. Бачите. А який вік оце менше? 7,5 тижнів, це менше. Йдемо далі. Так, друзі, третій коїсь такий, бачите. У вас яка ціна ціна? 2000 такі ціни. Всі бачите свинки підрощені, переважно людей зараз, тому що кожного тажу немає, але зараз гарно варто купити, тому що купляєте вже підрощених свинок. Ваші постійки? Найбільше пішли. А ти? Наші постійки? Ці накриті. Накриті безмежно. У вас яка ціна? 2200. 2200. Але їх... Ці безмежно.
Золото, знаєш, зараз поїдеться пробрати. Друзі, дивіться, які свині. Такі підрощені свинки вже фактично із 2 місяці підгодувати вже на підріз. 5 тисяч ціна такої свині. Хороші пацючки такі. Чесно, бомба. Біла стихова. Бомба. Приказним порядком вистачить. Бачите, такі великі. Ну, з вагою приблизно навіть, можливо, 50 кілограм, думаю, що мають точно. Навіть, можливо, і більше навіть, як 50 кілограм. Мають 50 точно. Це було 20. То є цей ландрас. 2500 такі. Яка ціна таких? 4000. Це Петряне, так? Петряне 4000. Є такі ще білесенькі, чистенькі. Померзло трохи, але гарні свині. Яка ціна тобі? 2000. Ще є мічені. Свиней небагато. У принципі, вибір є великий, але покупців зовсім немає фактично. Люди зараз не купляють. Ну, весною ціна буде набагато дорожча, як зараз. Дивно, що люди зараз не беруть. Чорний крас. Я не знаю, я не питаю ніколи. Буржуйочка. Десь понад тисячі. Є мед на продажі, горіхи, пилок. А прополіс яку ціну? 40 той малий, а той 20 грам 80. А пилок по чому? 50. Хороший мед. А горіхи, яка ціна горіхи? 70. 70 гривень літр. Ось такий толстолобик гарний. Завтра буде. Яка ціна толстолоба? 85 гривень. 85 гривень. 067. 31. 00. 740. Риба. Глядачі, готуємося до різдвяних свят. Ось такі, бачите, діди продаються. Від 600 і до 150 самі менші. 50-60 ось такі. Так що незабаром Різдво. Не забудьте прикупити собі, як належиться, такого діда. Так, глядачі, на сьогоднішній день кукурудзяна крупа. Яка ціна? 220. А мелене таке 3 в одному? 200 гривень. 200 гривень. Це скільки кілограм? 30. А за кілограм що?
калькулювати. 30 кілограм 220 гривень, так? Да? А таке цілкова пшениця по чому? 5,70. 5,70, так? А вес? Ячмінь, так само. Ячмінь, а кукурудза? Так само. 5,70. Та ціна зерна. Такий прекрасний чесник. Антивірусний, антибактеріальний. Бачите, обов'язково придбайте. По 170 гривень. Досить такий крупний, великий чесник. Зараз вірусні різні хвороби. Зубчик чесника в день. І будете здорові. Картопля по 16 гривень. По картоплі. Такий ще відвідувач ринку гарний. То колись на ринках приїжджали люди на конях. А по чому морква зараз? Морква 15 гривень. Морква. А цибуля? 15 гривень. Є кропчик. Інтернету нема. А капуста? 10 гривень. Дивіться, такі гарні двері. Людина має дерев'яні. Можливо, що комусь потрібно. Номер телефону. 067 561 25 85. Телефонуйте. Кому потрібно. Які розміри їх? Метр на два. Розмір. Телефонуйте. Прям яблучко собі також будемо куштувати. Глядачі, хто ходить у грибочки, кому потрібні кошики, отак людина сама виготовляє, дивіться, які гарні, різного вигляду, різного типу. Є граблі, дерев'яні, є різні вироби. Є коси, кисята. Такі є. Це кисет. Кисети, так. Так, я не знаю. Бачите, є грабельки. Так. Такі. Є колуни, є сокири. Так. Великий вибір. О, такі ще лісові. Так. На грибочки. Є та ні, на грибочки. Є... На грибочки такі во. Є віники. Яка ціна віників? 40, 50, 35, 30. То, що номер телефону свій кажіть. 096 469 32 96. Телефонуйте. Гарні вироби, кому потрібно, людина відправить і по новій пошті, якщо там комусь треба, так що мало хто таке вже виготовляє, так що досить цікаво, добре, бачите, більше з металевим дном. Так. Ось, з металевим дном більше кошик. А це ліщина. Це з ліщини, бачите. Навіть як ходити в грибочки, набагато зручніше йти з кошиком, тому що так... Ні, такі на грибочки, а такі тяжко. Так не мнуться вони, як витрі. Ні, та такі треба, а як такі, рюкзаки такі великі роблять. Тільки на 40 кіля, а 30. Так що телефонують.